Дорогі друзі, ми нестримно чекали на цю прем'єру. Taycan – це ідеальний спортивний електромобіль. Він наділений легендарним характером Porsche, даруючи яскраві емоції і максимум задоволення від водіння. Його дизайн, технології, динаміка і електричний привід змінюються годинням. Динаміка – всього 2,8 секунди до 100 км на годину – перевертає уяву водія. Запас ходу до 450 км на одному заряді. Він вражає, захоплює та надихає. Taycan – електрична стихія. Відчуйте його неймовірний драйв. Чекаємо вас на тест-драйв у Porsche Center Kyiv Airport одразу після завершення карантину.